Доброго дня! З вами Марченко Алла. І сьогодні ми подивимось на мою тепличку трошки з іншого ракурсу. З кінця це зимова грядочка. Говорити про огірки вже, думаю, немає сенсу. Огірків багато. Ми їх засолюємо. Уже їмо малосольні. Розкажу про те, що в моїй тепличці особливе. Особливе в тепличці спаржева квасолька. На дворі її ще нема, а в тепличці вже родить. Це ось другий кущик. Ще один кущик. Таких кущиків у мене 7. Глянемо на нашу капустинку. Вона велика, вона вже звалилася, але ми ще її не рвемо. Зараз не їмо салати, перейшли на малосольні огірочки. Одну капустинку ми з'їли з салатами, а ця трошки чекає. Чекає борщу. Тут росла картопля, але зараз тільки в кінці лишилось пару кущиків. Вже її доїдаємо. Відкрила для себе черешкову селеру. Дуже мені подобається. Посадила її між огірочками. І ми один листочок, ну чи там кілька листочків, у мене багато кущиків, відрізаємо. І вона така дуже-дуже ніжна. Ми з нею яєчко на сніданок жаримо. Дуже смачно. Такі перчики. Скоро буду знімати відео, що зрітимуть. Ну і фішка сьогоднішнього відео. У мене починають зріти помідорчики. Перший черік пішов. Бурячки. Морква. Це все стандартне. Особливість червня вже в тому, що я нічого не саджу, а навпаки готуюся в кінці червня, на початку липня робити другу посадку. Бо бурячки, моркву, горох – це все я саджу в дві посадки. Де в мене звільняється місце, я його бережу. В липні буду засаджувати. Така тепличка в червні. Такі в мене рослинки. З вами була Алла. До побачення!